Відсутність виходу до моря не завада для справжньої регати. Так вирішили серби. І ось уже не перший рік влаштовують масові веселі змагання на річці Дрині. До участі залучають увесь можливий надувний флот від справжніх катерів до дитячих гумових плавзасобів. Захід, що колись розпочався зі звичайного сплаву гурту ентузіастів, нині зажив неабиякої популярності. Цьогоріч сербська регата на Дрині зібрала понад 30 тисяч учасників і глядачів.